цього дня, 22 квітня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2017 році старший солдат Смирнов Павло Юрійович. Цього дня у 2019 році солдат Цапенко Олександр Олегович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!